В Україні вводять жорсткі обмеження на перекази коштів. Дозволять лише 30 транзакцій на місяць. Мінус ще два російські кораблі. У Санкт-Петербурзі річку не поділили два капітани. Та Україна проводить контрнаступ на Харківщині. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Півтори години тому росіяни запустили кинжал у бік Старокостянтинова на Хмельниччині. В місті чули вибух. Наслідки удару наразі невідомі. Після довгої паузи Росія знову нанесла масований удар по Україні. Всю ніч наші захисники відбивалися від атаки шахедів, а ближче до ранку ворог запустив крилаті ракети Х-101. Не обійшлося і без пусків кинжалів. Силам оборони вдалося знищити 12 крилатих ракет та 31 ударний безпілотник. Головною ціллю нічної атаки став Старокостянтинів на Хмельниччині. Після того, як в місті пролунали вибухи, тамтешні повідомили, що зникло світло. Також відомо про падіння збитих безпілотників на Вінниччині. У Жмеринці ушкоджень зазнали 3 житлові чотириповерхівки та 7 приватних будинків. Троє людей постраждало. Понад 4 десятки мешканців довелося евакуювати. Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, звук шахіда. Летів шахід, і ми тільки встали, тільки одягнули халати, і далі вспишка, волна, і повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Дісталося цієї ночі і Дніпропетровщині. Там через падіння шахідів виникла пожежа. Також пошкоджень зазнали 6 багатоквартирних будинків, школа, медзаклад, 4 торгівельні павільйони і 2 магазини. ЗСУ контратакують на Харківському напрямку, а ворог має частковий успіх на Донеччині. Про це свідчать звіти Американського інституту вивчення війни. В Генштабі підтверджують, що силам оборони вдається частково покращувати свої позиції на Харківщині, при цьому наносячи суттєвих втрат росіянам. Лише минулої доби ліквідувати вдалося понад 1100 окупантів. Також знищено 12 танків, близько 2,5 десятків артилерійських систем та 17 броньовиків. Тим часом у лавах Сил оборони України чекають на поповнення. Серед колишніх ув'язнених уже 350 людей звільнено для проходження служби в армії. І ще понад 4 тисячі на черзі. Про це повідомив міністр юстиції України Денис Малюська. В Україні створять реєстр занадто активних користувачів кредитних карток та введуть обмеження на перекази коштів. Так, в уряді планують боротися із тіньовою економікою. Відповідно до планів Нацбанку, з однієї картки можна буде переказувати не більше 100 тисяч гривень на місяць. При цьому максимальна кількість транзакцій з однієї картки – 30 операцій. Також планується створення реєстру тих осіб, в кого буде підвищена активність користування банківськими картками. Таким чином влада спробує побороти відмивання коштів через рахунки фізосіб. Тим часом росіяни все ніяк не вгамуються із погрозами балтійським країнам. Після історії зі спробою РФ змінити кордони на морі, на РосТВ продовжується нагнітання ситуації. Цього разу псевдоексперти вже відкрито пропонують напасти на країни Балтії. Не пора ли нам поставити вопрос об исправлении исторической несправедливости, допущенной Владимиром Лениным при развале Российской империи и Иосифом Ивановичем Сталиным? И потребовать вернуть в состав России Нарву, Двинск, который сейчас называется Даугавпилсом, Мемель, который сейчас называется Клайпедой. Поэтому я бы вот так бы этим всем прибалтам просто посоветовал: не будите лихо, пока оно тихо. Те, що Росія лихо, ніхто навіть не сперечається.
Але чи є реальна небезпека для країн Балтії? І чи здатна РФ сьогодні відкрити новий морський фронт? Розбиралися наші журналісти. Кремль проти НАТО. Робота йде по плану. Подробиці військової провокації Росії в Балтійському морі. Москва вирішила в односторонньому порядку посунути кордони з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі. Про це було прописано в проєкті постанови російського уряду. Поки що не ясно, що стоїть за появою цієї інформації, але сам факт її появи вже непокоїть. Очний документ було опубліковано на офіційних ресурсах російської влади, проте потім проєкт було видалено. Вносити плутанину – це також гібридний вплив. Фінляндія не розгубиться. У Міністерстві закордонних справ Литви заявили, що подібні дії Росії розглядаються як навмисна цілеспрямована провокація, мета якої – залякування сусідніх країн та суспільства. Особливої уваги варта заява уряду Швеції, де зазначають, що провокація Росії була аж ніяк не випадкова. Я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Ймовірно, і Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах та виходах до Балтійського моря. Бажання Путіна перекроїти кордони в Балтиці на власний розсуд не викликають сумніву у аналітиків. У Росії утворилася стратегічна дилема, адже Балтійські води на сьогоднішній день є водами НАТО. З 9 країн оточують Балтійський регіон Росія та 8 членів НАТО. Адже ключовим викликом для Росії стала відповідь Швеції та Фінляндії на повномасштабне вторгнення Путіна в Україну. Після вторгнення Путіна в Україну, по-перше, Фінляндія приєдналася до НАТО, ставши 31-м членом. А по-друге, у березні цього року до Альянсу приєдналася Швеція. Де-факто Балтійське море сьогодні є внутрішніми водами Північно-Атлантичного Альянсу. Фінляндія не одне десятиліття робить те, що робитиме у складі НАТО – протидіяти російській загрозі на своєму безпосередньому кордоні. Вони у цьому дуже професійні. Вони чітко знають, що роблять. Вони мають добровольців, які можуть взяти на себе ініціативу очолити шлях сухопутних сил НАТО в цьому регіоні. І вони готові до цього. У свою чергу, Швеція є висококласною армією, яка швидко розвивається, має потужну військову промисловість. Все це є дуже важливим доповненням до Альянсу НАТО. Аналітики не раді сприймати серйозно сьогоднішню провокацію Путіна. На даний момент це більше виглядає як інформаційна атака. Спочатку це виглядало як психологічна операція, щоб викликати страх та тривогу. Тепер, здається, сталося щось інше. Або якась ініціатива на нижчому рівні, яку не узгодили з генеральною лінією. Або частина іншого проекту, ідея якого може виявитися пізніше. І надалі Балтійські води можуть стати об'єктом гібридних російських провокацій. Ще одна російська гібридна операція. Цього разу вона намагається поширити страх, невпевненість та сумніви у своїх намірах у Балтійському морі. Це очевидна ескалація проти НАТО та ЄС, і на неї необхідно дати відповідну тверду відповідь. Сьогодні армійський корпус Балтійського флоту Росії і підрозділи Ленінградського військового округу воюють в Україні, що підштовхує аналітиків до висновку, що зараз Росія намагатиметься грати лише на нервах НАТО. Чого варта Росія на морі, вона чудово показала в Чорноморському басейні, відвівши кораблі подалі від України. І продовжує демонструвати свою вправність навіть із цивільними кораблями. Так, цієї ночі в Санкт-Петербурзі між двома суднами сталася аварія. Там зіштовхнулися прогулянкові катери. Чого хильнули горе-капітани, невідомо. Але як можна було не помітити величезний корабель, залишається загадкою. Інформації про постраждалих не надходило. Куди вправніші на морі виявилися китайці. Навколо берегів Тайваню вони провели військові навчання на воді, суші та в повітрі. Ряд аналітиків уже прогнозує, що так, Пекін готується до початку війни. Чи дійсно Піднебесна вирішила підняти ставки та чи готуватися світу до нового конфлікту – далі у сюжеті.
Китай бере Тайвань у кільце. Піднебесна провела наймасштабніші за останній рік військові навчання навколо всього Тайваню, включаючи острови Кіньмень та Доньінь. У ході дводенних навчань Пекін відпрацював так зване захоплення контролю над критично важливими районами, задіявши для цього флот, військово-повітряні сили та ракетні війська. Йдеться про блокування усіх проток, усіх водних територій довкола Тайваню. Тобто вони якраз відіграють сценарій блокування острова. Чергові повномасштабні китайські навчання поблизу Тайваню стали для світової спільноти несподіванкою. Ніхто й гадки не мав, що Піднебесна готується до чогось подібного. Проте схоже, що про навчання не знали навіть самі китайці. Аналітики зазначають, що кампанії такого масштабу, як правило, плануються місяцями. Однак приводом для чергових китайських навчань, ймовірно, стала інавгураційна промова нового президента Тайваню, де він закликав офіційний Пекін припинити залякування. Я сподіваюся, що Китай визнає реальність існування Китайської Республіки, поважатиме вибір народу Тайваню і сумлінно вибере діалог замість конфронтації, обмін замість стримування. І на основі принципів рівноправності та гідності розпочне співпрацю із законним урядом, обраним народом Тайваню. Відповіддю на це стали повномасштабні китайські навчання. Навчання Народно-визвольної армії Китаю біля острова Тайвань має на меті захистити національний суверенітет і територіальну цілісність, покарати сепаратистські сили за прагнення до незалежності на Тайвані. Тайвань у відповідь на навчання Китаю підняв повітря літаки, а також перевів війська у підвищену бойову готовність. Відправлення КНР літаків і кораблів, які переслідують її сусідів, загрожує глобальному миру та стабільності. Їхні військові навчання не сприяють врегулюванню ситуації навколо Тайваньської протоки. Тим часом у західних ЗМІ почала з'являтися інформація про нібито плани Китаю щодо вторгнення на Тайвань на початку літа. Так, за твердженням Global Press, режим Сі Цзіньпіна збирається захопити територію Китайської Республіки. Проте військові аналітики та міжнародні експерти, на відміну від журналістів, у прогнозах розв'язання чергового міжнародного конфлікту куди стриманіші. Десятиріччям проводить різного роду провокації військові довкола Тайваню. Вони включають навчання, якісь патрулювання, вторгнення у водний повітряний простір. Часом вони призводили до криз, коли КНР обстрілювала острови Мацу і Кіньмен. Однак цього разу чергової кризи не станеться, запевняють аналітики. Завдяки Байдену та його підтримці Тайваню Пекін просто не може дозволити собі розв'язати війну. Для цього запущені великі кампанії стримування КНР, економічного, військового і політичного. Нині в регіоні Індо-Пацифіки діє нова безпекова система Сполучених Штатів, яку можна назвати прото-НАТО або просто модель, яка призведе до побудови колективної системи безпеки в регіоні. Це складна система, і це творіння саме адміністрації президента Байдена. Це дуже негативно б'є по цілях КНР, по їх наступальних спроможностях. Наступати і нападати не можна, тож варто спробувати, бодай налякати. Виходячи з цієї логіки, припускають військові експерти, Китай і наважився на чергові, на швидкоруч організовані навчання поблизу берегів Тайваню. Нинішні навчання, вони, звісно, провокативні, націлені на підрив тайванської демократії. Це більше демонстративна історична позиція Пекіна, яку вони хочуть показати світу. Навряд нинішні навчання призведуть до повномасштабного вторгнення вже зараз, але, вірогідно, це відкриє низку такого роду навчань. У відповідь на навчання Пекіна представники Японії, США, Південної Кореї та Австралії закликали Піднебесну до спокою. У свою чергу в ООН повідомили, що стежать за розвитком подій у Тайванській протоці і закликали відповідні сторони утриматися від дій, які можуть призвести до ескалації напруженості в регіоні. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати про Україну сьогодні більше.